От сюди можна, дивись. От сюди. Прям туди залазь, і так як Вітальчик ти можеш повзти. А Вітальчик вон, а Вітальчик. Вітальчик. А Вітальчик що, вже заліз в хатку чи що? Я ж не поняв. А, ти тут? Ти ж вже встиг з'їхати? Ой, блін, я хотів зазняти, не встиг. Тато? Там. Там питають, чому я без маски. Чому я з маски? Кажи, кажи, ви що, не знаєте, що вірус корова? Та не слухай їх. Кажи, бо сьогодні карнавал, і ми в масках. Кажи, сьогодні день карнавалу. Куди ти хочете, кажи. Ну давай пробуй, йди сюди. Сюди, о, вилазь сюди, Віталік, покажи йому, він хоче сюди. Ну він хоче сюди. Давай, Руть. Ну йдемо ще десь подивимося, де ще можна. Ну давай. Оп, є. Давай далі, давай, давай. Вставай ножі. Так. Так, тепер на цей, другий. Це так як по сходинках, не бійся. О, є. Молодець. Все в тебе вийшло, бачиш? Є. Віталік пробує на дерево вилізти, бачиш? Ну він же більший трошки. Кльове дерево, та? На ньому можна так сидіти, як... А як я був малий, я так любив по деревах лазити, що капець. І я ще лазив по таких великих деревах, знаєш. Я лазив ще вищих, набагато вищих. Там собі вилазив, робив такі. Не йти? Я дивлюсь, звідси знімаю там. Обережно, обережно, не бій. Нічого, то всі так, то нічого, синок. То всі так спочатку, а потім навчаються, то й все. Обережно, о, бачиш? Рівновагу, рівновагу, та, руці, та, ручки треба в сторони, і тоді рівновагу тримати. Молодець, так. Рівненько, о, все. Так, так, все. Єй! Куди ж йдемо? Може йдемо ще на другий, чи ти ще там хочеш, Віталій? Хочеш на дереві ще побути? Добре. А ми куди з тобою? Ну ти будь на дереві, а ми з Васильком підемо, може, кудись на качельку. Чудово. Та ти будь на дереві.
Добре, ми якщо, вже будемо кудись йти, то ми тебе покличемо близько. Поки що ми нікуди не йдемо. Ти можеш спробувати, знаєш що? Вон, от по тій сітці вилізти в ту хатку і з'їхати по соганці. Хочеш так? Ну йдемо, я тобі покажу, якщо схочеш. Я там теж колись лазив, поки Василько катався, тому на качельці я тут пам'ятаю. Мам, я хочу лізти. Яринка маленька. Я маю бути тільки біля неї. Ні, давай, я не зможу. Тата, треба обережно. Літом прикольше, бо воно тепле, ті труби теплі, вони зараз холоднезні. Василько, куди ти пішов, Василько? Ну добре, йдемо на другий качель. Йдемо. Нажимаємо паузу. Ну добре. Все, нажимаємо. Ну ти ж не знаєш, що там погано. Попробуй, ти ж треба. Ти ж скільки тут не був вже? Рік, напевно. Чи від минулої осені, правда? Півроку десь вже. Хоп. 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 Дві зараз гойдалки вільні там, Віталік. А вже ні. Ну, ми зараз з Васильком трошки ще побудемо, підемо тоді на соганку, правда? О, там є гарні соганки. На, в ті охатки. Хіба так тобі звільнимо трошки. Вже зупинято? Добре, зарочки. Сідай. І обережно. Хоп, опа. Нічого, нічого, давай. Давай, я тебе втріпаю. Все нормально, правда? Просто тут дуже сильна швидкість сильна, так? Ну йдемо ще раз тоді. Ходи. Ну нічого, правильно, ти молодець. Так, то просто треба так вискакувати, хоп, щоб воно... Можна, до речі, сюди вилізти, якщо тобі. Пам'ятаєш, як ти там вилазив? На інших качельках. Та як-небудь, як тобі зручніше таки. Так. Можна і так. А потім руки догори візьмеш. А тепер догори. Так. Ти молодець, Василь. Та дуже класно вийшло з'їхати. Просто зараз ще треба навчитись приземлятися і все буде кльово. Давай. Давай, давай. Ходи. Чи ти не хочеш туди? Василь. Хочеш на другу? Ну йдемо на другу, подивишся, ходи. Ну йдемо на другу, ходи. Йдемо на тій другій попробуєш. Може тобі там буде краще. Давай. Так. Хлопчик накидав піску трохи, так? Ну. Є, тут ліпше, чи там краще? Можеш по сходах ще раз зайти, щоб далеко. Що? Ну йди ще по сходах, пробуй. Давай, пробуй ще. Вставай, Василь. Василько, сідай. Обережно, обережно, обережно. Давай, сідай, сідай.
Так. Є. Тобі не холодно ще? Ну попробуй на цього півника все. А тобі ще не холодно, Василько? Ну, якщо зараз вже будемо тоді йти. Якщо ти вже не знаєш, то значить треба йти. Бо якщо руці замерзнуть, то буде капець. То треба сильно хитатись, так сильно. А ножки постав на трубу. І пробуй розхитати. Якщо погано хитається, можна на тому попробувати. Може там краще. А ну пробуй. Метелик, так. І що, покатався вже? Далі. Йдемо додому? Василько літає. Все, йдемо вже додому. Пострибайте, кому холодно, хай пострибає. Добре, так. Стриб, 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 стриб. Ручками махаємо теж. Стриб, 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 стриб. Все, тепліше стало? Йдемо додому. Ще ні? Що, ага, вже йдемо? Ну йдемо тоді, все. Тоді кажи. Кажи, папа. Що дати, живочки? Ну ми відійдемо трошки. Добре, кажи всім папа. Василько, кажи папа. Папа! Так. Ще я зараз сказав папа. І я ще вирішив сказати папа. І ми вже йдемо. Василько, куди ти втік? Папа! Помахай. Махай, тебе якраз видно. Ну добре, все. Йдемо. Так, пішли, щоб не замерзнути, все, всім папа.